Аюдак, Балик, Чебурек, Хансарай, Килим, Майдан. Всі ми з дитячих років знаємо ці слова. Прекрасна гора в окупованому російськими бандитами українському Криму. Смачна пров'ялена риба. Пиріжок з баранячим фаршем, засмажений в олії. Палац кримських ханів в Бахчисараї. Ну, а Килим та Майдан пояснень також не потребують. З дитячих років моє покоління було позбавлено не тільки можливості дізнатися про тюркське походження цих слів. Моє покоління не мало можливості ані спілкуватися з малим великим кримсько-татарським народом, ані особисто знати будь-кого з кримських татар. Безжалісний сталінський режим прирік цілий народ на винищення поза межами рідної землі. Така доля, між іншим, могла спіткати і нас, українців, але то тема для іншої розмови. Тема для розмови сьогоднішньої – ця книга. Вперше в житті тримаю в руках чудово-причудово видану абетку кримсько-татарської мови. І це не просто абетка 31 літери кримсько-татарського на основі латиниці. Власне, їх 32, але один додатковий знак «А» з тільдою на горі не вважається окремою літерою. Це не просто абетка тому, що вона вводить читача у фантастичний, смачний, неймовірно красивий, напрочуд глибокий світ кримсько-татарської культури. Культури, яка була, є і буде невід'ємною і прекрасною частиною світової культурної спадщини. Ми не можемо сьогодні звільнити окупований український кримсько-татарський Крим. Але ми можемо і зобов'язані кожного ранку присвятити цьому народові кілька ударів наших сердець. Ми можемо і повинні вивчити бодай декілька найважливіших слів. Селам алейкум, сак олуніс, Севда, Урмет, Юрт Севгізі. Адже саме Майдан з'єднав нас навіки. Севіляна Ріман Кізи Ібрагім. Селам алейкум. Кримська татарська абетка. Моя книга.